Унікальну операцію з відновлення слуху провели дніпровські лікарі. Вони – спеціалісти комунального закладу «Міська клінічна лікарня номер 8» Дніпровської міської ради. Нещодавно до них звернувся за допомогою маленький пацієнт з доброякісною пухлиною в вусі та перезом лицьового нерва. Провести операцію вирішили ендоскопічним методом, а не мікроскопічним, як раніше. Пухлина вплинула на слух малюка, проте лікарям вдалося відновити орган, тож хлопчик тепер чутиме обома вухами. Маленького пацієнта виписали додому. Надалі спеціалісти стежитимуть за його станом.